Сенаторка, екс-прокурорка з Каліфорнії, колишня суперниця Джо Байдена, а тепер номінантка на посаду віце-президентки США. Все це про Камалу Гарріс, яка тепер може стати першою темношкірою жінкою, що займе такий пост у країні. Камалі Гарріс 55. Вона донька іммігрантів з Індії та Ямайки. У 2016 році вона обралась до Сенату США. До того була генеральною прокуроркою штату Каліфорнія. У 2019 році Гарріс оголосила, що балотується в президенти. Вона була суперницею Байдена, а на дебатах не шкодувала критики в його бік, зокрема щодо расових питань. Але ще до перших праймеріз Камала Гарріс вибула з гонки. Протягом своєї передвиборчої кампанії вона засудила російську агресію і висловила рішучу підтримку Україні. Я продовжу підтримувати Україну і забезпечу чітку позицію США у підтримці суверенітету та територіальної цілісності України. Я зроблю пріоритетом роботу з урядом України для розбудови її війська, зміцнення її громадянського суспільства та боротьби з корупцією. І водночас тісно працюватиму з нашими європейськими партнерами над дипломатичним рішенням. Виборці демократів відреагували на кандидатуру Камали Гарріс по-різному. Дехто захоплений через те, що вона перша темношкіра жінка, яку номінують на таку посаду. А дехто критикує, бо на фоні протестів проти брутальності поліції Байден вибрав кандидатку з правоохоронної системи. Я думаю, що це чудовий вибір. Це додає голосу жінкам. Це також дає голос темношкірим людям. Я була здивована. Я рада, що він вибрав жінку, темношкіру жінку, що дуже важливо для мене. Але вона також була окружним прокурором. Тож я трохи вагаюсь, і багато людей, яких я знаю, теж через усю цю ситуацію з поліцією. Вона не обов'язково та, кого я очікував. Але я сподіваюся на кандидата, який дійсно може об'єднати країну. І я підтримую це. Із критикою Камали Гарріс виступив Дональд Трамп. Президент сказав, здивований таким вибором свого опонента. Вона дуже зневажливо ставилася до Джо Байдена, і це складно вибрати когось, у кого немає поваги. Коли вона говорила такі речі під час демократичних дебатів, жахливі речі про сонного Джо, я думав, що він не вибере її. Схожа критика про те, що раніше погляди Гарріс і Байдена розходились, також лунає від багатьох консервативних оглядачів. Деякі демократи критикують її за прокурорське минуле. Сама ж Камала Гарріс написала, Байден може об'єднати американців. Це честь приєднатись до нього. Остап Яриш, Сашко Даниленко, «Голос Америки».